давайте два. По 25, це хорошо. Більше, що смачна солодка. Одного року буде дорожче, чи це від морозу залежить? Мене це не від нас залежить. А від кого? Від поставщиків. Від грузинів і цих. Турків і греків? Не знаю. Греків і від наших турків. Це турків. Чи від наших турків? Від наших турків і від тих турків, так. Слухай. Даю. Ще далі подивимося, по чому ціна. Дивимося далі, які ціни. І вам теж. Бачимо, хурма 33, 35, банан 22 є, мандарин навіть по 22 є. Гранат хороший у вас? А це чий він? Іран, да, написано? Класно. Для газети. Так, а потім сравнімо з 27-8 числом. Ага. Ще подивимося. Це сухофрукти. Помідори херсонські 25 є. Оце капець. А дівчатка, що не так, ви не хочете? От ідіть сюди. От тут є апельсини, сельдереї. Саме все смачне є. Так, грузинські 23 мандаріни. Хурма навіть є по 25. Дивимося. Лимони по 38 є, 22 мандарин, хурма 30, 25 з кісточки, 25, гранат без ціни. Скільки гранат коштує? Ну скажіть мені, я хочу купити. Скільки? 50 більше? 55 гривень кілограм. 55 гривень кілограм, кажуть. 55, так. Це без кісточки, смачненька 23, 55, 23, шампіньйони 33, 35, 31, 25 мандарин, 50, закінчуємо.